Всім, хто зараз з першим діловим, моє вітання в ефірі «Проект Акцент». Те, про що так довго говорили в Україні, сталося. Рада директорів Міжнародного валютного фонду схвалила рішення виділити нашій державі наступний транш кредиту. На нього українські керманичі чекали майже рік. І тепер не приховують радості через те, що гроші таки будуть. А от економічні експерти у своїх оцінках не одностайні. Мовляв, з одного боку, цей кредит підтримує гривню, відкриє шлях до інших фінансових вливань і допомагатиме впроваджувати реформи. Але водночас новий транш збільшує державний борг, відповідно посилюючи фінансове навантаження на кожного українця, і, зрештою, дедалі сильніше підсаджує нас на кредитну голку. Тему продовжимо із експертом, який зараз у нас в студії. Це провідний науковий співробітник Інституту економіки та прогнозування Національної академії наук України, президент Центру антикризових досліджень Ярослав Жаліло. Вітаю вас, Ярослав Анатолійович. Отже, на вашу думку, варто чи не варто радіти Україні з приводу того, що МВФ таки виділить нам кошти? Ну, я, чесно кажучи, теж не зовсім розумію якоїсь такої надмірної ейфорії від цього факту. Взагалі, це нормальний технічний факт. Україна має угоду з Міжнародним валютним фондом і меморандум, згідно якого обидві сторони виконують свої зобов'язання. Україна йде певним шляхом реформ, передбаченим та по певним маякам. Фонд виділяє, траншами виділяє кошти. От. І це абсолютно технічний процес, і, ну, власне кажучи, нічого екстраординарного не відбулося. Те, що ми тривалий час чекали, тобто графік було трошки зсунуто, ну, це означало, що Україна слабко відповідала тим зобов'язанням, які вона на себе взяла, ну, нарешті ми їх виконали. Можливо, що от урядовці, вони насамперед радіють тому факту, що вони нарешті виконали те, що вони обіцяли зробити ще рік тому. Але, з іншого боку, ми пам'ятаємо недавнє повідомлення аудиторів від МВФ, які сказали, власне, що їхні рекомендації для низки країн, у тому числі, очевидно, і для України, були, скажімо так, провальними, некоректними там, і так далі. А можливо, це спричинило позитивне рішення стосовно України цього разу, як вважаєте? Але ж фонд своє рішення постійно переносив, і навіть розгляд українського питання теж переносив. Ну, взагалі, от, судячи з того, що говорять експерти, які безпосередньо залучені у переговори, ну, виходить, що тут все-таки поки що вирішальну роль відіграла те, що ми нарешті ввели в дію цю електронне декларування доходів держчиновників. Тут такий важливий антикорупційний крок зробили, ну, принаймні так говорили. Дійсно, проблема реформування діяльності МВФ, проблема ефективності діяльності МВФ, вона обговорюється вже давно, вже принаймні років 10. Констатується, що дуже багато з програм вони виявилися неефективними, вони фактично заганяли країн, вони вирішували конкретні питання платоспроможності по зовнішньому боргу на певний час, але заганяли країни в тривалі там депресивні проблеми і не сприяли відновленню стабільних економік. Тому дійсно це питання актуальне, і висновок аудиторів це один із моментів в цьому обговоренні. Я думаю, що це далеко не останнє, про це ще говоритиметься. Але робити прямий зв'язок між рішенням по Україні і цими дискусіями я би не став. Просто, ну, ми, на жаль, не бачили остаточної нової редакції меморандуму, щоб можна було говорити, ага, відповідно до вагань щодо доцільності чи коректності цих вимог, МВФ взяв, поміняв умови меморандуму, і тому він стало можливим видати транш. Оскільки я не бачу нової версії, то і обговорити це не можу. Я думаю, що все одно скептиків стосовно доцільності співпраці України і МВФ побільше після того, як, власне, МВФ сам визнав свої рекомендації помилковими. Але як то буде, покаже час. Поки йдемо далі. Повторюся, експерти у своїх оцінках стосовно того, наскільки необхідно для України був цей транш кредиту від МВФ, розходяться. Більшість вважає, що гроші нам дуже потрібні. Але є і ті, хто зауважує, цілий рік Україна прожила без кредитування, і катастрофи не сталося. Тому, мовляв, треба 100 разів подумати, перш ніж знову запозичувати. Адже, як відомо, береш чужі і тимчасово, а віддаєш свої і назавжди. Подробиці у відеосюжеті колег з бізнес-редакції «Першого ділового». Розгляд питання надання кредиту відкладали чи не кожного місяця. Та й розмір грошового нарахування коливався від 1 мільярда 700 мільйонів доларів до мільярда. Причиною цього зволікання економісти називають невиконання українською стороною поставлених вимог. Тому що Україна абсолютно не виконує взяті на себе зобов'язання.
За рахунок попередніх двох траншів, які надійшли минулого року, Україна змогла укріпити золотовалютні резерви та покращити позиції гривні на фінансовому ринку. Перші 5 мільярдів доларів було отримано у березні минулого року. Від цієї суми більше 2 мільярдів спрямували на підтримку бюджету, а те, що залишилось, пішло у володіння НБУ. За рахунок другого траншу, який надійшов у серпні 2015-го у розмірі 1 мільярда 700 мільйонів, доларів поповнили міжнародні резерви. За рік очікування на наступний кредит ситуація значно покращилася, кажуть експерти. За даними НБУ, золотовалютні резерви наразі налічують більше 14 мільярдів доларів, а економічна ситуація в порівнянні з минулим роком піднялась вгору. Нічого страшного за цей рік в українській економіці не сталося. В принципі, економічна активність як була на рівні позаминулого року, так і залишилась. А валютні резерви не так швидко, як хотів би НБУ і МВФ, все рівно нарощуються. А у нас зараз валютні резерви офіційно вважаються близько 14 мільярдів доларів. Та й сам кредит не зовсім виграшний, кажуть економісти, бо виплачувати кредитну ставку Україні зараз невигідно, навіть якщо ця цифра є найнижчою на фінансовому ринку. І попри самі борги, країна щорічно виплачує колосальні суми відсотків. Мы сейчас заплатили, по-моему, в прошлом месяце более 500 миллионов только процентов по тем долговым обязательствам, которые у нас есть. И проценты эти никуда не деваются. Мы их должны погашать перед нашими инвесторами. Незважаючи на це, транш слугуватиме певним сигналом для іноземних фондів, впевнені експерти. Адже нові багатомільйонні інвестиції в Україну зараз просто необхідні. МВФ таким кроком відкриє країну для співпраці, що також може спростити отримання кредитних гарантій від США та макрофінансової допомоги від ЄС, кажуть економісти. Пане Ярославе, як вважаєте, все-таки варто чи не варто Україні було вкотре запозичувати? Якщо у нас є програма, і ця програма, якщо не помиляюсь, десь 15 мільярдів доларів вона вартує, то, ну, власне кажучи, цю програму ж навіщо саме з такого розміру планували, тому, в принципі, тоді нам потрібно офіційно розривати програму і казати, нам вже не потрібно, ми далі йдемо своїм шляхом. Якщо або програма... просто, перепрошую, не виконувати зовсім зобов'язання, і тоді вона автоматично, так? А якщо ми не виконуємо зобов'язання, тоді ми отримуємо імідж не країни, яка взяла на себе зобов'язання, потім, так би мовити, за мирною згодою сторін їх скасувала, да, відмовилася від них. А країну, яка просто не виконує свої зобов'язання. Тому ми ж не перший раз не виконуємо. Якщо, ну, це не поліпшує наш імідж, розумієте? Тому або ми, якщо ми вважаємо, що не потрібно, ми перериваємо співпрацю, але заявляємо про це офіційно. Більше того, були прецеденти, ну, не в нашій історії, а в історії інших країн, коли вони завчасно повертали кошти тому ж фонду і якби відчували, почувалися вільними стосовно подальшого зобов'язань. Російська Федерація, зокрема, наскільки я розумію, так? Ну, да, було і деякі інші країни. Або якщо ми вже не розриваємо, тоді ми повинні виконувати, інакше від цього дуже потерпає наш імідж, від цього дуже гальмуються тоді інші, от як правильно сказали в сюжеті, і гальмуються інші надходження коштів, особливо технічної допомоги. І, власне кажучи, від цього погіршується очікування. Тому що якщо виходить, що міжнародні експерти кажуть, що в Україні не йдуть реформи, це означає, що відповідне ставлення до національної економіки, ставлення тих самих інвесторів і погіршується її імідж з усіх параметрів. Ми згадали, зокрема, про Росію. Давайте тоді більше поговоримо про цей фактор, тому що він доволі важливий. Російська Федерація була проти надання нам цього траншу і пояснювала вона це тим, що власне, МВФ, він порушує свої ж правила, за якими не можна позичати Україні, яка має заборгованість і цю заборгованість не сплачує. Що скажете з цього приводу і що думаєте стосовно наших подальших зв'язків із Росією? Так, ну, якщо говорити про безпосередню позицію фонду, то, в принципі, МВФ, він під його егідою проводилася реструктуризація заборгованості України по єврооблігаціях. Росія, той 3-мільярдний борг, він був вилучений з цього процесу, тому що, на відміну від інших, це, якби, суверенний борг, тому що володіє цими облігаціями держава Російської Федерації, іншими володіють приватні структури. Тому там простіше було домовлятися. І, зрештою, було вирішено на рівні МВФ, що Україна провела реструктуризацію, відповідно, дефолту не відбулося.
Якщо ж говорити про стосунки з Росією, то я би сказав так, що все-таки нам потрібно сьогодні якнайшвидше офіційно сформулювати наші фінансові претензії до Росії, до тієї шкоди, яка була завдана анексією Криму, до тієї шкоди, яка була завдана громадянам України і народному господарству України в ході агресії на Сході. І офіційно висунути ці фінансові претензії до уряду Російської Федерації в міжнародних судах. І це дозволило би нам обґрунтовано говорити про те, що ми не повертаємо ці 3 мільярди уряду Російської Федерації, тому що ми вважаємо, що він нам винен в якості репарації набагато більше. Чому досі це не зроблено? І як вважаєте, якщо все ж таки Україна ці претензії сформулює і висуне, наскільки великими є шанси, що рішення буде прийнято на користь Україні, зважаючи на нинішню геополітичну ситуацію в світі? Ну, важко мені сказати, це питання до міжнародних юристів. Я думаю, що це, якщо говорити про міжнародні суди та міжнародні рішення, це така тривала процедура, в якій мають змагатися юристи різних сторін. І вона одразу не вирішується. Ясно, що навіть в разі позитивного рішення російська сторона, принаймні до радикальної зміни влади в цій країні, ясно, що не піде на будь-які виплати. Але принаймні, ну, це була б зв'язка, тобто Україна могла б претендувати от на ці, умовно кажучи, ці 3 мільярди як якусь компенсацію. І вже така от зв'язка між шкодою завданою Україні і оцим боргом, вона б дозволила говорити про те, вона б пояснювала, що ну, ми не можемо ми повертати гроші країні, яка наразі воює проти нас. Це було б просто абсурдно. Люди, які налаштовані скептично відносно нашої співпраці, як в Україні, так і поза її межами, кажуть про те, що з великою долею вірогідності Україна ці гроші проїсть. А наскільки дійсно це нам загрожує і на що треба витрачати, треба було би насправді витрачати ці гроші? Я розумію, що там прописані якісь умови і так далі, але... Гроші стандартно витрачаються для поповнення золотовалютних резервів. Єдине виняток був, як сказали на початку, при першому транші, тому що була дуже складна ситуація з бюджетом, і там 2 мільярди пішло на дефіцит бюджету. Зараз ситуація з бюджетом відносно непогана, то принаймні ми справляємося з нею, і тому гроші йдуть до резервів. Україна потребує накопичення валютних резервів, тому що, по-перше, це запорука стабільності національної валюти. По-друге, це можливість проплачувати на пікових моментах зовнішній борг, обслуговування зовнішнього боргу і закупівлі критичного імпорту, перш за все, енергоносіїв. Тому альтернативою, якби не було цих коштів, це означає, що Національний банк мусив би купувати ці гроші на відкритому ринку за рахунок чого? За рахунок гривневих інтервенцій, тобто вкидаючи гроші, відповідно підвищуючи рівень інфляції і з усіма наслідками. Тому проїсти ці гроші неможливо, але ну, те, що вони є, вони дозволяють нам уникнути цього інфляційного сценарію наповнення золотовалютних резервів, які ну, просто неможливі в нинішній ситуації. Тоді, за вашими прогнозами, скажімо, на найближчі, давайте так, півроку, якщо не буде форс-мажорів, чи варто розраховувати на стабілізацію гривні? Я маю на увазі, гривня залишиться на нинішніх своїх позиціях, чи вона їх трохи поліпшить? У нас же ж також є зобов'язання перед тим же МВФ стосовно курсу, да? І стосовно інфляції, що чекати тепер? Наші стосовно курсу перед МВФ – це зберегти гнучке курсоутворення. Тобто ми не гарантуємо ніякого рівня конкретного. Ми говоримо про те, що ми не втручаємося, Національний банк не втручається в курсоутворення за можливість. Якщо дуже важко зараз прогнозувати насправді валютний курс, ми в цій студії неодноразово намагалися це робити, але дуже багато різноманітних чинників, економічні, позаекономічні, оці ж воєнно-політичні. Я перепрошую, багато хто ж і казав напередодні, що нам треба гроші від МВФ для того, щоб зберегти стабільність гривні. Тепер ми ці гроші отримаємо. Тож можна хоча б орієнтуватися, сподіватися на те, що обвалу не буде подальшого. Ну, обвалу не буде. В будь-якому разі його не було б, якби ми не отримали цей транш, але в будь-якому разі той девальваційний тренд, який виник останні декілька тижнів, він, звісно, пов'язаний з тим, що виникли девальваційні очікування. Я вважаю, що в контексті цих очікувань, плюс тут ну, три таких чинника, це затримка з траншем, це очікування зараз великі, має бути проплати по зовнішньому боргу і збільшення видатків на закупівлю критичного імпорту, вони спонукали експортерів трошки зволікати із поверненням валюти в Україну, щоб отримати більший зиск, коли курс підніметься. Зараз ці спекулятивні очікування вже можуть бути, так би мовити, зведені вниз, тому що транш є. І тому зараз ми бачимо вже декілька останніх днів зміцнення гривні. Я думаю, що цей процес іще триватиме, особливо враховуючи, що
зараз вже треба ці гроші нарешті ввести, то думаю, що буде навіть такий маятник хитнеться, протилежний бік, тобто гривня трошки зміцниться, можливо, надміру, порівняно з рівноважним рівнем. Потім, звичайно, що вона відкотиться назад. Повернення до тих рівноважних рівнів, які були там, скажімо, влітку, там десь 24,5, десь також не буде, тому що поступово еволюціонує масштаб цін, тобто поступово все зсувається. От я зараз не готовий назвати якийсь конкретний показник, але однозначно десь до кінця вересня, я думаю, що буде певне зміцнення. Жовтень, можливо, що буде певна стабільність, якщо не буде позаекономічних негативних впливів. А от кінець року, він трохи не визначений, тому що, по-перше, тут підуть гроші, які введуть в економіку внаслідок сезонного чинника, перш за реалізації врожаю. Вони тиснутимуть на валютний ринок. По-друге, можливо, що погіршиться торговельний баланс, оскільки збільшиться імпорт і енергоресурсів, і через ці гроші, які будуть на ринку. І по-третє, сьогодні йде розмова про те, що, можливо, до кінця року ми будемо черговий транш очікувати десь у листопаді місяці. На цьому теж можуть гратися спекуляції, тобто, чи отримаємо, чи не отримаємо, і знову почнеться розігрів ринку. Тому кінець року, можливо, що знову будуть коливання. Я вдячна вам за участь у цій програмі. Наостанок нагадаю лише про те, що моїм співрозмовником був провідний науковий співробітник Інституту економіки та прогнозування Національної академії наук України, президент Центру антикризових досліджень Ярослав Жаліло. На цьому поки все. Побачимося на телеканалі «Перший діловий».